Третя вправа команди чемпіонату світу – це тімбер-керрі, або нашою мовою – колодязь. Колодязь з ручками вагою 360 кілограмів. Його треба пронести 40 метрів, причому зробити це командним заліком. 20 метрів один спортсмен і 20 метрів інший. І переможе та команда, яка буде найшвидша. Адам Дарош і Ріхард Варнає проти Сергія Мерзенка і Вадима Смоляка. По 20 метрів для кожного атлета. Знову ж таки, тут, якщо хтось не донесе, потрібно бігти до лінії старту, передавати естафету партнеру, тож втрачати багато часу. Краще, коли естафету виконує один атлет повністю. Ну, говорю про це, тому що маємо справу зараз ми з аутсайдерами. Обидві команди, яким, звичайно, за честь потрапити до фіналу, але для обох команд тут ще багато і багато роботи для того, щоб підтягнутися до рівня найсильніших пар світу. Сергій Мерзенко. Ну, що справді не забереш у цього атлета, він завжди бореться до кінця. Ви бачили, як його розгойдувала вага, але все ж таки, скільки зумів, Сергій стільки проніс. Ріхард Варнає проніс менше, передає також естафету Адаму Дарошу, який без поспіху йде до лінії старту, досвідчений атлет, але фактично він просто замінив того атлета, який не зумів виступити, і тут, звичайно, для нього це спогад про минуле швидше участь у цьому змаганні, ніж спробував Адам Дарош. Свої тонни він уже підняв у кар'єрі раніше. Вадим Смоляк, попри свої 45, і статус ветерана, все ж таки, презентує стронгмен Молдови. Буквально трішечки проніс, передає знову естафету Мерзенкові. Залишається небагато часу, 5 секунд до відведеного ліміту. І все ж таки кілька сантиметрів Мерзенко пройшов, навіть трохи переніс. Уже ви чули свисток рефері, який наполегливо сигналізував, що вже все, йти далі не можна. Что случилось, в принципе, с Сергеем? Мы знаем, тут у тебя хороший фермер. Что случилось с Тимбери? Сначала я взял его быстро и чуть-чуть занесло. Но потом поймал хороший темп, но хват немножко оставил меня, чуть-чуть полетела мозоль. И потом решил чуть-чуть отдохнуть, чтобы дать Вадиму попробовать тимбер. После этого, когда взял, уже форма была хорошая, то есть взял хорошо, но, к сожалению, время закончилось. В принципе, вес был предельный, потому что у меня самый лучший фермер был 170 на 20 метров. Это примерно то же самое было, если разделить тимбер. В основном было все хорошо. Наступна пара – це команда Латвії. Яріс Апалькіс на ваших екранах. Марко Ратас на другому етапі буде нести. І молода латвійська команда буде протистояти досвідченій литовській збірній. Тут уже Андрюліс і Репшис. Не сумнівайтеся, що ці хлопці знають, як нести колодязь. Ну ось майже наврочив. Вирвався колодязь із рук у Андрюліса. От так зараз поправляє млинець. А Палькіс залишив магнезію на снаряді Андрюліс для того, щоб по ходу ось так натирати руки. Ну, в цьому досвід виявляється. Після того, як впевнено валізи понесли литовці, здавалося, що вони так само будуть впевнено виступати і в колодязі, але тут все ж таки інший характер навантаження. Тут ви бачите, як клює ось цей снаряд, якщо його не втримувати. З колодами такої небезпеки немає. А тут вага все ж таки або назад може тягнути, або вперед, залежно від того, як візьме атлет. Фактично треба ідеально взяти, розподілити навантаження для того, щоб пронести цей снаряд. Ну, але зробити це потрібно після багатьох тренувань. Не завжди атлети мають можливість тренувати саме такі специфічні вправи, хоча тімбер-керрі – це уже дисципліна, яку можна назвати класичною для стронгмену. Пригадую, як свого часу вона з'явилася на турнірі
Арнольда Шварценеггера. Арнольд класік, причому там атлети йшли майже 12 метрів до гори, і ось там дуже важливо і непросто було втримувати баланс. Ну що, жодна команда не зуміла виконати завдання, але латвійці все ж таки переграли опонентів. Школа стронгмена дуже хороша, але як-то ви не сильно хорошо виступили в этот раз тимбер. У нас нет такой, у нас ближе, мы тренируемся ближе там поднимать, а здесь так. У нас не держат руки там. У нас другое есть. Имеет преимущество этот спортсмен, у кого длиннее руки, тому легче. У нас руки не очень длинные, это нам это сложно. Я не сложный, но так нам неудобно. А какой лучший фермер максимальный вес, который вы носили? 400. У нас в Литве в третьем этапе, в четвертом этапе было 400 метров, 20 метров. Нести надо. Да, надо нести было. И какой результат был у тебя, Данис? Я был с травмой, так я немножко нанес. Он хорошо. У меня порвалась лямка и 12 метров, 15 метров. Но порвалась. С лямками, да. Дрібниці грають роль у підготовці. Безумовно, бачите, у литовців ручки вмонтовані всередину конструкції, і вони звикли до іншого. Але умови однакові для всіх. І зараз дивимося за цікавою дуеллю. Це Естонія-Чехія. Ось Калів Кріп на ваших екранах. А це Радик Патек і Лукаш Свобода. Дуже цікаво подивитися, як хлопці будуть протистояти один одному. І ось він, жест богатирства, жест стронгмену. Підтримка дружня суперника, бо в основному у стронгмені боротьба йде із снарядом. Є тільки кілька вправ, як от свого часу була богатирська боротьба сумо, дещо змінена від традиційної японської сумо. Зараз є мас-реслінг, і також застосовується, де віч-навіч боротьба. А тут в основному зі снарядом, і хто швидше, хто більше підніме. Ну, бачите, зараз трохи чехи вирвалися вперед. Радик Патек. А магнезію вже собі натер додатково руки Калів Кріп. І ми дивимося зараз, що він несе, поки Радик Патек міняється. Калів Кріп доніс до чехів, майже доніс, і замінився на Гунара Гімбутаса. 90 секунд ліміт часу. Не просто хлопцям виконувати цю дисципліну. Гімбутас швидше підхопив і поніс. Свобода також несе. Залишається хлопцям зараз пройти другу частину дистанції. Часу ще 40 секунд. Естонія зараз трохи попереду. Ось міняються ще раз, використовують цей момент, що близько біля лінії старту знаходяться естонці. І подивіться, Свобода трохи виривається вперед. Ось такими дрібними перебіжками хлопці несуть. Непроста все ж таки вага. Як не крути, 360 кілограмів. Тепер уже чехи вириваються. Заключні секунди. Залишається всього-навсього 5 секунд. Ну, зуміють естонці дістати чехів чи ні? Гімбутас? Ні. Свисток і Лукаш Свобода підіймає до гори руки. Так, чехи виграли цю дуель. Дивимося за виконанням Калєва Кріпа. Поки що жодна команда не зуміла дійти до фінішу, але у цій цікавій боротьбі ніздрю, все ж таки естонці поступилися чехам, які показали справжню витривалість і на зубах витягнули, видерли цю вправу у своїх конкурентів за чемпіонство. Ну, подивимося зараз, якою буде відповідь українських команд. Ну що ж, наряди на старті. Віктор Юрченко, перша команда України, максимально сконцентрований, стиснуті губи, а за ними щеплені зуби. Віктор Юрченко демонструє олімпійський спокій за спиною. Стільки змагань, що позаздрив би кожен зі стронгменів. Володимир Рекша відчутно молодший, але уже чемпіон світу. І злість спортивна у нього є, яка переростає у скажену лють на майданчику. Ну що ж, досвід проти молодості.
Юрченко проти Рекшена в першому етапі, ну а на другому будуть Лашин і Міхеєв. Пішов час. Понесли хлопці. Юрченко виривається вперед, опустив конструкцію Рекша. Юрченко тримає, подивіться, який темп. То що у Володі тут зараз є певні проблеми. Швидко проніс конструкцію. Юрченко передав Лашину естафету. Ой, трошечки запоров носом, але виправив одразу ситуацію Лашин. Рухається, рухається. Подивіться, який темп, яка міць. Фінішна смуга уже близько. Розвернувся і зіграв на публіку. І міг би ще 40 провести метрів Лашин. Ось такий настрій у нашої команди. Молодці. 31,3 секунди результат. Українці впевнено виграють. Демонструючи високий клас, Віталій Міхеєв тим часом намагається пронести більше для своєї команди, для України 2. І вболівальники так само палко підтримують іншу українську команду. Для Рекші і для Міхеєва не є козирем ось виконання таких вправ. Ну, але ми знаємо, що результат досягається завдяки стабільності. Хлопці борються до останнього. Залишається ще 10 секунд, вони не здаються, передають естафету для того, щоб бодай трішечки далі пронести. Це треба намагатися робити, але видно, що ну, цей снаряд не до снаги, принаймні наразі нашій молодшій команді. Ну нічого, треба враховувати прорахунки на майбутнє. Поаплодуємо хлопцям за їхню відвагу і боротьбу до останнього. І так само захопимося нашою першою командою, яка єдина пройшла повністю дистанцію. Володимир Рекша, як завжди заряджений на боротьбу навіть після фінішу дисципліни, вітає друзів із першої команди України з перемогою. Ну і зараз привітання від уболівальників Лашину і Юрченку. І земний уклін вболівальникам. Звичайно, лише за підтримки своєї рідної публіки команда здатна на максимальний результат. Мені здається, що сьогодні, в принципі, ну, ви відчуваєте, як підтримують сьогодні запорожці наших збірних. Ваші відчуття від цього? Очень, ощущение супер. Очень чувствуется поддержка своя. За нас очень сильно болеют. И это нам очень сильно помогает, окрыляет нас. Ну, ми не футболісти, але ми зібрали майже весь стадіон. Це говорить про популярність нашого виду спорту. Так що... Це точно. А популярність українського стронгмену здобувається наполегливою працею, самовідданістю наших хлопців. І ось так вони здобувають ці результати, якими потім усі захоплюються. Юрченко і Лашин блискуче виконали другу вправу. Це їхня друга поспіль перемога. І хлопці наближаються до першого місця дуже потужно і стрімко. Перемога дозволяє Лашину і Юрченку скочити із четвертого місця одразу на друге. Лише один бал вони програють Чехії. А ось Міхеєв і Рекша опускаються на четверту позицію, але вони ще поборються. Продовження у наступній серії. Будьте сильними!